та Блек Джек знову виходять із тіні на світло. Казино потроху відчиняє двері завдяки судовим рішенням. Поки що в столиці і лише ті, хто має іноземних інвесторів. Пояснюють своє повернення тим, що начебто на них заборона грального бізнесу не поширюється. А ще пріоритетом міжнародного права над вітчизняним. Що думають із цього приводу українські правники, знає Артем Альошин. Одне з найбільших казино столиці, Прем'єр Палас, розташоване у центрі Києва, відновило свою роботу. Хоча минулого року уряд заборонив діяльність гральних закладів. Утім, адміністрація казино переконує, працюємо на законних засадах. Мовляв, є рішення суду, але якого саме, не кажуть. Так само у Прем'єр-палаці уникають розповіді, які ж докази переконали суд і змусили повернути рулетці та блекджеку законність. Завісу таємничості відгорнула столична міліція. Виявляється, казино має іноземних власників, а їх захищає міжнародне право. І заборона грального бізнесу в Україні їх не стосується. А як ви знаєте, що пріоритет має міжнародне право, тобто люди, які цим бізнесом зайнялися ще до вступу в дію нового закону і мають ці відповідні ліцензії, вони на підставі рішень суду вибороли це право і займаються надалі цим видом діяльності. Мало того, за словами міліціонерів, ще одне столичне казино з іноземним капіталом відновило свою роботу на такій самій підставі. У Держкомітеті з питань підприємництва такі аргументи вважають незаконними. Я думаю, що це умисно вводить в оману, тому що міжнародне законодавство має пріоритет, якщо є відповідний договір, який ратифікований Верховною Радою. Стосовно азартних ігор, нам невідомо жодного договору. У комітеті переконують, іноземний інвестор у суді може домогтися хіба що відшкодування збитків від закриття бізнесу, а не відкрити казино. Тому юристи дивуються, як це гральному закладу вдалося оминути закон. Однак навали таких рішень поки що не пророкують. В будь-якому випадку є ще касаційна інстанція в виді Верховного суду України. Тому думаю, що діло ще не закінчилось. Слідує чекати продовження. Позиції уряду з цього приводу наразі не чути, а гральний бізнес тим часом гострить ножі. На черзі ще один судовий розгляд. Подейкують юридичних колах. Власник іншого казино замахнувся вже на міжнародний арбітраж. Артем Альошин, Андрій Сокоренко, ТСН 1+1.